Вітаю вас сьогодні, четвер, 23 квітня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. У Житомирі горів деревообробний цех. Людей евакуювали, постраждалих немає. Засоби захисту для лікарів та відремонтовані апарати ШВЛ отримала Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня. Медичне обладнання, воно само по собі дороговартісне. Разом з тим і ремонт його надзвичайно дорогий. Житомирський міський голова передбачає, простір на Майдані Соборному не користуватимуться попитом або ж буде небезпечним. Не можна робити якісь тимчасові речі, організацію дорожнього руху, наприклад, казати, що це тимчасово, і залишати таку ситуацію на декілька років. Про це та інше далі більш детально. Станом на ранок 23 квітня в Україні лабораторно підтвердили 7170 випадків коронавірусного захворювання. За добу зафіксовано 578 нових випадків. Загалом від ускладнень, викликаних COVID-19, 187 людей, з них 94 чоловіки та 93 жінки. Водночас 504 людини успішно одужали. Про це свідчать дані Центру громадського здоров'я МОЗ України. На амбулаторному лікуванні нині перебувають 4862 пацієнти, з них 372 дитини. Водночас госпіталізовано 2308 людей, з них 103 дитини і 223 медпрацівники. До апаратів штучної вентиляції легенів підключені 100 людей, зокрема одна дитина. У Житомирі на вулиці Заводській, 4, горів деревообробний цех. Людей евакуювали, на щастя, постраждалих немає. Пожежа була ліквідована. А ось точну причину зараз встановлюють фахівці, хоча попередня вже відома – це коротке замикання насосу. Близько 40 чоловік особового складу. На даний момент пожежа локалізована. Відомо, що відбулося загорання перекриття деревообробного цеху. Чи евакуйовували людей? Працівникам ДСНС було евакуйовано працівників, які знаходилися у будівлі цеху. Травмованих немає, загиблих також немає. Слідча оперативна група проводить дізнання. Причина не встановлена. Ймовірно, це коротке замикання насосу, який виводив тирсу з цеху деревообробного. Ймовірно. Міський голова Житомира пояснив, чому вирішили повернути стару розмітку на Майдані Соборному із невеликими змінами. Йдеться про трансформацію сусідньої площі Перемоги. Про це у міськраді говорять вже не перший рік. Ремонт обидвох коштуватиме близько 300 мільйонів гривень, однак нині це не на часі. Сергій Сухомлин також передбачає, громадський простір на Майдані Соборному не користуватимуться попитом або ж буде небезпечним. І додає, слід вкладати в оновлення вже існуючих паркових зон. Не можна робити якісь тимчасові речі, організацію дорожнього руху, наприклад, казати, що це тимчасово, і залишати таку ситуацію на декілька років. В Україні на коронавірусне захворювання з початку епідемії захворіли 1386 медпрацівників, про це сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Лише за минулу добу на коронавірус захворіли 578 людей, серед яких 44 дитини і 123 медики. За словами керівника МОЗу, це своєрідний антирекорд за час епідемії, зумовлений тим, що на вербну неділю і на великодні свята багато людей не дослухалися рекомендацій МОЗу та порушили карантинні вимоги. Тим часом на Житомирщині ситуація не краще. В області вже у 50 медпрацівників лабораторно підтвердили коронавірус. Хворих медиків вчора, на жаль, спалах. 9 чоловік захворіли в Бердичівській, в Бердичеві. Сьогодні там працює комісія управління охорони здоров'я. Загальна кількість вже більше 50, що, на жаль, підтверджує ту статистику загальну по Україні, яка є. Тобто в нас фактично шоста частина хворих – це медичні працівники. Не всі з них були безпосередньо в контакті і займалися лікуванням хворих, але, на жаль, вимушені констатувати, що серед тих, хто захворів, є ті, хто безпосередньо займалися лікуванням вже хворих на COVID-19. Станом на вечір кількість підтверджених випадків COVID-19 у медичних працівників Бердичівського району зросла до 20.
До села Верхня Ружинського району прокладають дорогу. Ділянку вже очистили від чагарників та нанесли 3 шари покриття. Трохи більше 6 кілометрів дороги обійдеться державі у 62 мільйона гривень. Це шматок дороги відстаню 6 кілометрів 200 метрів, який ми будуємо, почали будувати в жовтні минулого року. Відбувся тендер. І те, що ви сьогодні вже бачили тут, це те, що зроблено від початку того, як погода дозволила вийти людям на роботу. Тут передбачені на цьому перехресті влаштування автопавільйонів на 5 людей для очікування транспорту, а зліва майданчик для розміщення вагового комплексу для зважування в подальшому сільхозтехніки, з перегрузом йдуть машини чи ні. Це тут буде влаштований такий комплекс. Виконані роботи по влаштуванню щебеневої основи нижнього в повному обсязі нижнього шару на 5 кілометрах. І зараз проводяться роботи по влаштуванню верхнього шару асфальтобетону. Ну, по плану у нас роботи до кінця року, але самі бачите, в зв'язку з тим, що дві фірми працюють потужно, ну, десь ще місяці півтора, мабуть, ну, якщо все буде добре, то ну, до кінця червня буде вже все виконано. Засоби захисту для лікарів та відремонтовані апарати ШВЛ отримала Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня. Лагодити їх взялися представники партії «Європейська солідарність», які продовжують допомагати медикам та лікувальним закладам в умовах пандемії. 130 тисяч гривень вартував ремонт 3 апаратів штучної вентиляції легень. Полагодили обладнання представники партії «Європейська солідарність» та фонду Петра Порошенка. Медичне обладнання, воно само по собі дороговартісне. Разом з тим і ремонт його надзвичайно дорогий. На жаль, ми не маємо на сьогодні фінансових можливостей для того, щоб утримувати його в належному стані. Тобто певна частина обладнання утримується, а решта ну, от стоїть в режимі очікування. Чекає кращих часів для того, щоб бути відремонтовано. Наразі ШВЛів у нас в закладі 19. 5 у нас не працювало. Місяць тому очільник обласного осередку політичної партії «Європейська солідарність» обіцяв полагодити апарати. Якщо є апарати, які треба відремонтувати, дайте нам їх, дайте дефектний акт, якщо немає, то ми його самі составимо. І в ближайшому часі ми постараємося їх відновити. Да, это не новые аппараты, но, во всяком случае, пусть работают. Прийдуть новые, положите на склад. І вже сьогодні лікарня отримала 3 відремонтовані апарати, на черзі 4-й. Ще потребує один апарат ремонту, на жаль, досить ну, такі дорогі, це більше 150 тисяч, але він з хорошої якості, тобто він може контролювати якби, рівень кисню самостійно, і тому ми, звичайно, прикладемо максимум зусиль, щоб відремонтувати цей і 4-й апарат. Наша політична команда, фонд Петра Порошенка, продовжують надавати допомогу лікарням, особливо лікарням першої хвилі, які сьогодні борються з ковід. Є 2 нагальних питання. Перше – це врятувати всіх хворих, і друге – це захистити лікарів. Парламент проголосував про 300% надбавки до зарплат тим медикам, які сьогодні лікують хворих на ковід, але немає жодного роз'яснення МОЗу. І взагалі сьогодні вже центр говорить, що це має лягти на регіони, це навантаження. Власне, через те, що немає довіри до влади, ми вважаємо, що потрібно спеціальним законом прийняти обов'язковість медичного страхування лікарів. На рівні області і на рівні закладу завдання виплачувати ці кошти з бюджету, який ми отримали як субвенція з Національної служби здоров'я, не було ще цієї команди. Тобто, ще раз хочу сказати, наразі я не знаю, звідки ці гроші підуть. Я відверто кажу, ну, невідомо. Але дуже дякую, що от зараз ми з вами дискутуємо на цю тему, тому що це і наша задача, як народних депутатів, тоді ставити питання перед урядом, щоб, перше, якомога швидше дали роз'яснення регіонам, хто має заплатити ці гроші все-таки медикам, і друге, де брати ці кошти. Ще одне питання, ми зараз просуваємо ініціативу щодо страхування лікарів. Підтримуєте таку історію? Однозначно. На жаль, ну,
традиційно, напевно, чи не традиційно, так склалося, що медики у нас взагалі не захищені ніяк, абсолютно. І при тих рівнях заробітних плат, які ми маємо на сьогодні, які мають лікарі, ну, надзвичайно проблематично чимось мотивувати лікаря іти на роботу і йти в палату до пацієнта. За матеріалами Управління Служби безпеки України у Житомирській області засуджено другу учасницю інформаторської мережі бойовиків ДНР Каділа у Лиманському районі на Донеччині. Слідчі СБУ зібрали достатню доказову базу, яка підтверджує, що мешканка Лимана розпочала агентурне співробітництво із представником диверсійно-розвідувального підрозділу ДНР добровільно. Перед початком роботи в інтересах ворога куратор у лапках провів жінці детальний інструктаж. Їй було відпрацьовано відповідне завдання, узгоджено способи зв'язку та умовний сленг для передачі потрібних терористам даних. У січні у межах відкритого кримінального провадження слідчі та контррозвідники УСБУ затримали спільницю бойовиків у Лимані. Під час санкціонованих обшуків було вилучено докази, матеріали, що підтверджують агентурну діяльність затриманої на користь НЗФ терористичної організації ДНР. Жінці призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим строком 3 роки. Що жінка збирала та передавала терористам розвідувальні дані про чисельність, дислокацію, маршрути пересування, види озброєння сил та засобів Збройних сил України, у тому числі, верніше, перш за все, залізничним шляхом, оскільки Лиман – це крупний залізничний вузол на Донеччині. Ці розвіддані використовувалися терористичними найманцями для планування та проведення військових дій та диверсій у нашому тилу. У січні цього року в межах досудового розслідування у кримінальному провадженні слідчі та контррозвідники управління затримали жінку у Лимані. У ході санкціонованих обшуків були вилучені доказові матеріали, які свідчать про агентурну діяльність жінки на користь терористів. Судова колегія Краснолиманського міського суду Донецької області визнала жінку винною у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 258 зі значком 3 Кримінального кодексу України. Враховуючи визнання нею своєї провини, жінку засуджено до 5 років позбавлення волі із умовним терміном 3 роки. Київський обласний лабораторний центр МОЗ України завершив ПЛР-тестування мешканців гуртожитку міста Вишневе Київської області. За підсумками, коронавірусне захворювання COVID-19 підтвердили у 78 людей, з них 16 дітей до 17 років. Двоє серед захворілих працівників гуртожитку, троє пацієнтів перебувають у лікарні, а решта – на самоізоляції за місцем проживання. Також обстежили і 4 працівників поліції та 1 медсестру. У них результати виявилися негативними. Найбільший у світі літак Ан-225 «Мрія» привіз до Києва з Китаю медичні засоби для боротьби з коронавірусом, захисні маски, рукавички та костюми. Літак зустрічав Володимир Зеленський, міністр інфраструктури Владислав Криклій, головний санітарний лікар Віктор Ляшко та інші чиновники. Трансляцію вів Офіс президента. Наша «Мрія» привезла в Україну 12 мільйонів масок як для лікарень, так і для аптечних мереж. Привезли близько 260 тисяч захисних окулярів для медиків та більше ніж 100 тисяч захисних костюмів 5-го рівня захисту, то зазначив Зеленський. За даними Офісу президента, загалом літак привіз 103 тонни медичного вантажу. Зеленський зазначив, що об'єм перевезеного вантажу може увійти у Книгу рекордів Гіннеса. У Збройних силах України зареєстровано 46 випадків захворювання на COVID-19. Про це повідомляє командування медичних сил Збройних сил України. За минулу добу виявлено 3 нові випадки захворювання. Загалом 6 людей вже одужали, 2 померли. 341 людина перебуває на ізоляції. 2 хворих перебувають у закладах охорони здоров'я у Львівській області. 1 людина, військовослужбовець, лікується вдома під наглядом медслужби. Стан здоров'я пацієнтів задовільний. Отримують необхідне лікування, мовиться у повідомленні. Кабінет міністрів України проведе позачергове засідання 24 квітня. Про це на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Як пояснив міністр, урядовці мають ухвалити постанову, яка врегулює питання збільшення зарплат лікарям, які працюють з хворими на COVID-19. Починаючи із 1 квітня, усі ті доплати також врегульовано законодавством, передбачено кошти у державному бюджеті після внесення відповідних змін. І завтра на позачерговому засіданні уряду ми плануємо прийняти постанову, яка вже остаточно врегулює і буде введено ковід-пакет, де передбачено 300% заробітної плати усім, без винятку медпрацівникам, які працюють з коронавірусною хворобою COVID-19, розповів Степанов.
Газ, який «Нафтогаз» продає для потреб населення та теплокомуненерго у квітні, подешевшає іще на 15% до 2 гривень 90 копійок за кубометр. Однією з причин того, чому ціна газу знизили нижче 3 гривень за куб, є закупівля оператора газотранспортної системи, який проводив тендери на придбання газу за рекордно низькими цінами. Ці ціни «Нафтогаз» взяв до розрахунку для визначення ціни на газ для населення. У підсумку, я сподіваюся, зменшиться навантаження на бюджети українських домогосподарств, які відчувають негативні наслідки карантинних заходів, повідомив глава «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Загалом, за розрахунками державної компанії, від початку поточного року ціни на газ для населення впали на 38%. Українські медики, які майже 3 тижні допомагали боротися з коронавірусом в італійських лікарнях, повертаються додому. Про це повідомив посол України в Італії Євген Перелигін. Рятуючи італійських пацієнтів, українські медики набули від італійських колег важливий досвід боротьби з COVID-19, який віднині слугуватиме для лікування хворих на коронавірус у нашій державі. Як вважають самі лікарі, найкращою оцінкою їхньої роботи в місцевих лікарнях стали щирі слова вдячності від простих мешканців, які на кожному кроці упізнавали українських медиків і дякували за те, що українці так близько до серця сприйняли біду місцевих мешканців, написав Перелигін у Фейсбук. У Національному банку України прогнозують, що за підсумками поточного року рівень інфляції складе 6%. Про це повідомив голова Нацбанку Яків Смолій під час оголошення рішення НБУ щодо облікової ставки. За його словами, попри державну підтримку бізнесу і населення, споживчий попит в Україні буде досить слабким, що призведе до низького зростання цін у поточному році. У першому кварталі 2021-го інфляція тимчасово вийде за межі цільового діапазону через ефект низької бази порівняння, але у подальшому уповільниться до рівня середньострокових цілі у 5%, де і залишатиметься надалі. Утримувати її на такому рівні допоможе як виважена монетарна політика Національного банку, так і стриманіша фіскальна політика після завершення пандемії та відновлення економічної активності, додав Смолій. У Києві почав працювати перший в Україні онлайн-садок, який розрахований на дітей віком 4-6 років. Про це повідомила прес-служба Київської міської держадміністрації. Проект запустили у рамках віртуальної платформи емоційної підтримки. Онлайн-садок працюватиме під час карантину з понеділка до п'ятниці, окрім святкових днів. Як зазначили у КМДА, діти зможуть відвідати цікаві та корисні заняття, які проводитимуть фахівці. Зараз у рамках дитячого садочка онлайн ми запросили відомих українців провести додаткові заняття і сподіваємося, що вони не залишаться осторонь. Ми запрошуємо публічних осіб провести власне заняття онлайн для дітей. Це може бути і майстер-клас, і читання казки, і будь-яка інша активність. Головне, аби це було щиро та від душі, розповіла директор освітнього хабу Києва Марія Богуславу. Київ офіційно подав заявку на проведення кібертурніру The International 2021 року з Dota 2. Про це на своїй сторінці на Facebook розповів співзасновник Minecast і один із найпопулярніших коментаторів з Dota 2 Віталій Волочай. Завдяки ініціативі Олександра Барабошко та за підтримки КМДА, Київ офіційно подав заявку на проведення найбільшого турніру у світі кіберспорту. Будемо сподіватися, що результат буде хорошим, написав він. Як зазначив на своїй сторінці у Facebook Барабошко, у Києва є дуже високі шанси на перемогу. У 2011-му, зокрема, переможцем турніру стала українська команда «Наві», а у 2017 року Київ приймав турнір «Мейджорс Dota 2». У 2019 році призовий фонд турніру склав 34 мільйони доларів. До 2021 року ця сума може зрости. Цього року The International повинен пройти у Стокгольмі, але поки те, як він буде організований через пандемію коронавірусу, невідомо. Сьогодні світ відзначає Усесвітній день книги та авторського права, свято авторів, видавців, критиків, бібліотекарів, читачів та всіх-всіх, хто часом залишається за лаштунками книговидання. Одна з традицій цього свята – обрання міста, що на рік стане світовою столицею книги. Ця традиція, яка, окрім того, є дієвим способом популяризації книг та читання загалом, запроваджена 2001-го. Тоді столицею було обрано Мадрид. Особливістю впровадження такого дня на світовому рівні є усвідомлення книжки як потужної зброї у налагодженні миру і нівелюванні соціальних проблем. Книжка, що втілює творчі поривання людини і її прагнення поділитися власними ідеями і здобутками із світом, має сприяти діалогу, взаємопорозумінню і толерантності. Крім того, ЮНЕСКО у межах Всесвітнього дня книги та авторського права виступає за надання рівного доступу до знань та підвищення грамотності населення. Ще одним важливим аспектом є усвідомлення цінності книжки та її незамінності у поширенні знань і формуванні культури
незалежно від форми представлення інформації. Чи полюбляють читати та якою літературою цікавляться житомиряни? Дивіться у наступному матеріалі. Да, читаю. А яку літературу любите? Яку останню, можливо, книжку читали? Ну, я читала «Наслідниця дракона». Читаю, так. Да. Так що і вам бажаю, читайте теж. Зараз я нічого не займаюся цим ділом. А чому? Ну, чого, старий вже, що я буду. А коли читали? Все до школи ще читали? Та, ну, вже це було, коли вже? Мені ж 80 років вже. Дома сидячи днями зачитуюсь Джек Лондон і наша класика українська Леся Українка, Іван Франко. Це просто незмінно. Я так, коли перечитуєш новели Лесі Українка, так як одержимо, по-новому сприймаєшся все. Буде все гаразд, читайте книжки, розвивайтеся. Краще завжди все-таки літературне написане слово, ніж кінофільми і всілякі ролики по Ютубу. Рекомендую всім. Не читаю. Чому? Не знаю, не хочу якось. Не подобається? А коли взагалі читали останнє, можливо? В 9 класі. Останній раз було. Ті твори, які задавали прочитати, так? Да. Єфремова, Маленюка, ну, історичні романи про Мазепу і так далі. Багато дуже. Ціле мене є. Я свій час... Бібліотеку зібрали, так? Так, да, свою, так. Да. Історичні. Ну, і там, і другі. Ну, і наші визвольні змагання. Тут питань немає. Шухевич, Бандера. Я вважаю, без книжки, оце зараз школярі, інтернет, ну, книжці все. Це буде книжка, як колись були ці глиняні. По сьогоднішній день ми їх вивчаємо. Запитання, Єгипет і так далі. Так і це буде. А інтернет, ну що, сьогодні воно є, його не можна. Ну як його накопити, як його зібрати. Тому я тільки за книжки. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі.